Виконати вимоги мітингарів щодо створення антикорупційного суду і зняття недоторканності депутати поки що не можуть. Про це спікер Андрій Парубій заявив на Погоджувальній раді у парламенті. На ній побувала і наша кореспондент Олена Зоріна. Від неї просто зараз дізнаємося подробиці. Олено, добрий день. Тож, як аргументував свої слова Парубій, про що ще говорили на Погоджувальній раді, і які в депутатів взагалі плани на сьогодні та на тиждень? Олексію, вітаю. Ну, про все по порядку. Хочу сказати, що за прогнозами політологів цей тиждень має стати одним із найгарячішим в цьому політсезоні. Річ у тім, що саме у найближчі дні депутати мають розглянути одну з найключовіших реформ – це медична реформа, а також проєкт бюджету на наступний рік. Як на вулиці, так і в парламенті частина депутатів вимагає взятися за зняття недоторканності з народних обранців, також за законопроєкт про антикорупційний суд і законопроекти відносно виборів. Але під час Погоджувальної ради спікер Андрій Парубій повідомив про те, що Венеціанська комісія закликала відкликати законопроекти стосовно антикорупційного суду. А от що стосується зняття недоторканності з депутатів, то сьогодні під куполом з'явилося два законопроекти стосовно цього, обидва від президента. І Андрій Парубій закликав профільний комітет терміново взятися за ці законопроекти. Я зараз невідкладно даю доручення Комітету з питань правосуддя розглянути ті законопроекти, які внесені в Верховну Раду України про зняття недоторканності. І разом з тим я переконаний, що як тільки комітетом будуть розглянути ті законопроекти, ми їх зможемо в залі розглянути і прийняти по них рішення. І поки комітети будуть розглядати ці проекти, спікер запропонував взятися спочатку за медичну реформу. Це буде друге читання. Документ, нагадаю, має понад 800 правок, і тож розгляд його може розтягнутися аж до четверга. Крім того, вже традиційно є ті, хто підтримує законопроект, і ті, хто проти. Це практично законодавче закріплення платної медицини. З чим ми не можемо погодитися? Ніякого перекреслення безкоштовної медицини. По-перше, безкоштовної медицини не існує. На сьогодні, оскільки держава не має відповідної кількості коштів і обсягу коштів для того, щоб закривати всі ті потреби, які закривалися класично за старої, яка діє на сьогодні, системи Сімашка, то ми повинні щось змінювати. Ну, от буквально щойно засідання Погоджувальної ради завершилося. І що розглядати першу медичну реформу, чи те, чого вимагають люди на вулиці. Депутати дискутували довго і вирішили розпочати з медичної реформи. Однак не виключено, що за таких умов роботу парламенту заблокують ті, хто з цим не згоден. Це «Самопоміч» і «Батьківщина». Ми будемо наполягати, щоб ставили законопроекти, які вимагає сьогодні суспільство. Будемо діяти відповідно задля того, щоб досягти своєї мети. Ну і за годину депутати мають повернутися до роботи вже у сесійній залі. Ми продовжимо стежити за розвитком подій. Олексій. Олено, дякую вам. Нагадаю, на прямому зв'язку з середини з Верховної Ради була наша кореспондент Олена Зоріна.